забезпечити питною водою щонайменше мільйон людей. В Україні планують побудувати 3 гілки протяжністю майже 150 кілометрів. Нові магістральні водогони прокладуть через 4 регіони. Їх збудують для областей, які постраждали внаслідок трагедії на Каховській ГЕС. Це допоможе забезпечити питною водою щонайменше мільйон людей. Це Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська та Херсонська області. На будівництво виділять 1,5 мільярда гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. Будівництво магістральних водогонів – найважливіший зараз проєкт відновлення. Вони в буквальному сенсі прокладатимуться з нуля. Міжнародні партнери залучені до закупівлі та логістики труб необхідного діаметру, а також насосів великої потужності. Ставимо для себе амбітне завдання завершити роботи якомога швидше.